Основна наша вимога, щоб був метал відповідної товщини, тому що вони швидко згорають. Потім має бути, щоб пепел могли зібрати, витягнути. І обов'язково повинен бути тут, де регулюється, щоб все тепло, яке накопичується тут, йшло в повітря. Військовий перевіряє буржуйки, які підготували для бригади у профтехучилищі в Ужгороді. Каже, пічки виготовлені на славу. Я вам хочу сказати, що ця якість хороша і вона відповідає тим вимогам, які необхідні зараз на передовій, тому що вони повинні бути компактні, малогабаритні, тому що коли ворог наступає або ми наступаємо, потрібно максимально мобілізуватися, зібратися. Кілька тижнів майстрували цей десяток буржуйок студенти Ужгородського центру профтехосвіти. Вони не габаритні, легкі, прості у використанні. Тут добре знають потреби військових, адже майструють буржуйки на замовлення волонтерів вже не вперше. Закупили матеріали для виготовлення, а так як у нас вже дуже давно партнерами є Ужгородський центр професійно-технічної освіти, вони дуже в короткі терміни виготовили ці і незабаром вони будуть передані військовим. Цього разу пічок змайстрували десяток. Виготовляли буржуйки у кілька етапів. Деталі ми заготовляємо, лист зрубаємо, у нас є окреме приміщення на гільотіні, сверління, слесарні роботи. Частину ми проводимо наверху в майстерні, частину тут, і далі йдуть останні операції згідно, у нас є креслення, ми самі склали собі, згідно, тобто по технологічному процесу, як треба все робити. Викладачі розповідають, учні охоче беруться до роботи. Як тільки почули про завдання, майже кожен хотів долучитися до роботи. У нас є буквально знаєте, що кожна сім'я має когось у Збройних силах України. В тому числі наші воюють батьки, наші викладачі воюють, наш директор навчального закладу теж він знаходиться в теробороні. Багато є нас діточок, є вже діточки, котрі батьки загинули, на жаль. І вони це дуже мають, як кажуть, порив для допомоги для Збройних сил України. Аби зробити одну буржуйку, група із 8 студентів працює майже 3 години. Хлопці розповідають, до роботи поставилися серйозно, адже знають, гріти пічки будуть наших захисників. Це по більшій часті для нас якби практичні роботи, ми навчаємось. Ну і нам ще більш приємніше це робити, тому що ми знаємо, для кого це і що, до чого воно призначено. А такі буржуйки на сході і справді на вагу золота. Можуть не тільки зігріти військових, а й висушити одяг, спальні мішки. З їх допомогою військові можуть приготувати чи розігріти їжу. В училищі кажуть, готові до такої роботи постійно, тільки було б з чого майструвати. Музика.